До речі, саме так відбувається, коли більшість з нас сплачує за комунальні послуги. Це все українська проблема. Гроші йдуть кудись у загальний котел і там просто розчиняються. Але людей зараз більше хвилює, звісно, інше питання. Чому суми у платіжках збільшуються, а от якість послуг – ні? Як не стати жертвою комунального обману? І як змусити ЖЕКи виконувати те, за що ми чесно платимо? Євгенія Коваленко знає. Переповнені сміттєві баки, тротуари з горами вічної мерзлоти та брудні під'їзди – сувора комунальна реальність мільйонів українців. Хоча за комунальними платіжками реальність мала б бути куди охайнішою, бо за все це ми платимо. Які ж суми деруть із людей за фіктивні послуги? Обираємо перший ліпший будинок на околиці Києва. Картинка знайома багатьом. У під'їзді старі вікна, з підвалу тхне нечистотами, всюди пліснява та облуплені стіни, а труби обмотані скотчем. Зоряна живе у трьошці з чотирма родичами, тому за комуналку платить величезні суми. Взимку більше 5 тисяч щомісяця. Та жінці не такий страшний мороз, як відлига. Оце все у нас і в квартирі робиться. Абсолютно все однаково. Це і осінню був пожар отут. Все, дощ ішов, все зривалося. І лампочки зривалися, і воно вибило все. Зоряна каже, востаннє капітальний ремонт тут робили майже 20 років тому. Мешканці бояться, що ця стіна скоро геть розвалиться, та в ЖЕКу на проблему заплющують очі. Вони приходять, дивляться, кажуть, ну що, вона ще не в аварійному стані. Ну як вона не в аварійному стані, ви подивіться ось до нас скось. Видно, от бюджет не передусмотрено. Ідемо розбиратися до ЖЕКу. Там із порогу переконують, про всі ці біди знають і щороку подають чиновникам відповідний перелік. Та грошей з бюджету виділяють замало. До того ж, у мешканців цього будинку великі борги. 556 тисяч 899 гривень. Цих коштів би вистачило поміняти труби в підвалі, зробити дві електрощитових. Тому ресурсу вистачає лише на дрібні роботи. Тільки косметичні, такі, от там десь підмазали, підкрасили і все. Та в обов'язки ЖЕКу входить не лише підмазати та підфарбувати, бо у платіжку, яку українці отримують щомісяця, закладені і поточні ремонти фасадів, і дитячих спортивних майданчиків, і прибирання прибудинкової території та під'їзду, заміна лампочок, знищення гризунів і комах, і навіть, увага, миття сміттєвих баків. За справну роботу ліфтів і вентиляційних каналів ми теж платимо наперед. І вартість такої послуги у середньому по 5-6 гривень за квадратний метр площі квартири. Та сума за залежить від кількості послуг для конкретного будинку. Олена живе в однокімнатці. За комуналку в місяць у неї набігає близько 2 тисяч. З них за квартплату віддає 300. Ні, прибирають нормально, а під'їзди не дуже в гарному стані. Є проблеми постійні з трубами каналізаційними і водопостачання, і опалення. Вони бувають, дійсно проривають і їх приходять, ремонтують постійно, але не замінюють. Виходить, що мешканці платять, але послуг не отримують. Тож як фіктивні послуги перетворити на реальні? Якщо є претензії до роботи комунального ЖЕКу, варто скаржитися в районну або міську адміністрацію. І такого начальника ЖЕКу можуть просто погнати з роботи. Якщо це ЖЕК приватний, то змусити його виконувати свою роботу якісно можна лише через суд. Це буде непросто, але прецеденти в Україні вже є. Відбувалися перерахунки там за неприбраний сніг, і там для бюджету це кілька мільйонів, тобто чималі суми повертали. От для ЖЕКа це суттєве покарання. Ну для людей може там десяток-два гривень не так вже важливо, але це прецедент, що можна примусити ЖЕК повернути кошти за ненадані послуги. Або ж брати мешканцям будинків усе в свої руки та об'єднуватися в ОСББ, як зробили ось у цьому будинку в Дніпрі. 10 років тому це був гуртожиток шинного заводу. Та нині колись занедбане приміщення перетворилося на комфортне житло. Ми самостійно там прокладали кабелі. В нас навіть не було жодного мешканця, не було особистого рахунка. Ні на воду, ні на газ, ні на світло. Це ми все добивалися майже 3 роки, щоб це все було.
Зараз будинок під постійним відеонаглядом. Всюди на території камери спостереження. Є власна щитова з перебійником напруги, власний теплопункт та насосна станція. Мешканці скористалися держпрограмою співфінансування. 20 тисяч, наскільки я пам'ятаю, кошти мешканців і 60 кошти державного бюджету. Вирішили питання, що цілодобово є нормальний тиск води на, ну, в усьому будинку. І більше того, ще поставили ультрафіолетові лампи, які постійно там, ну, яких там мікроби прибирає. Та головне питання, скільки люди тут платять за комуналку. Виявляється, в цьому ОСББ квартплата менша, аніж у їхніх сусідів з ЖЕКом. У нас буде дешевше, майже на 2 гривні, вже зараз. І в них нема, допустим, прибиральниці в під'їздах, вона в нас є. В них нема там підкачки холодної води, в нас вона є. В них нема там у нас щорічне там обслуговування, промивка системи опалення, в них нема, в нас є. Ну, то якщо я і в них, допустим, вивіз сміття на окремому рахунку. В Олени оселя на 85 квадратів. За місяць квартплати набігає трохи більше 400 гривень. Ми знаємо, на що це йде, як це розходиться. Ми можемо, ну, працювати над усовершенствуванням. Ми хочемо зробити зону вокруг дому, ми хочемо улучшити наші умови на криші, ми хочемо ліфтове господарство усовершенствувати. А от коли такого розуміння немає, виникає багато питань до комунальників та чиновників. Як в Житомирі, там минулого тижня люди засипали піском кабінет заступника міського голови, аби чиновники нарешті подбали про розчищення тротуарів. Оставляємо йому лопатку і від всіх житомирян передаємо йому великий привіт. Либо він посипе вулиці, поубирає цей льос тротуару, щоб ми не ходили, не ламали ноги. Адже якщо на воду та опалення можна поставити лічильники і чітко платити за спожите, то ремонт і прибирання під'їздів і дворів лише на совісті комунальників. А найкращий стимул для їхньої роботи – це контроль. Євгенія Коваленко, Ірина Розова, Олена Мендалюк та Вадим Свиридонов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».